Майже 500 учасників з різних куточків України зібрав мукачівський півмарафон. Це люди різного віку, професій та фізичної підготовки. Беруть участь всі охочі на півмарафон благодійний. Збирали і збираємо кошти для наших захисників, для закупівлі дронів, їхньої атрибутики, джипів і всього, що їм найпотрібно для того, щоб ми перемогли у цій війні над ворогом. Дистанції 21 класичний півмарафон, 21-197, десятка і благодійний кілометр буде, дитячий забіг на 100 та 400 метрів і командна естафета. Учасники долали дистанції 21,5 кілометри, 10,5 кілометра, 1 кілометр та естафети. Спортивна подія зібрала не тільки професійних атлетів, а й аматорів, які бігли заради нових вражень та благодійної мети. Потрібно різними способами збирати гроші. Немає великих, малих донатів, треба допомагати. 80 дронів буде передано та 2 джипа буде передано військовослужбовцям 3-ї штурмової бригади. Круто, що всі ходять раді. Це саме головне, що всі долучаються і підтримують. До благодійного забігу долучилося і керівництво краю. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький і заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. Посадовці подолали 21,5 кілометри та успішно фінішували. Мені сподобалось, тому що це ми робимо для того, щоб зібрати чим більше дронів, автомобілів, технічну допомогу нашим героям, нашим захисникам. Тому мені сподобалось, незалежно від того, наскільки це було важко. Кожен наш крок нас наближає до перемоги. Це не найкращий мій час, хочу сказати. Мені не вдалося покращити свій власний рекорд, який був весною цього року. Ну, напевно, не зовсім правильно підійшов до форми. Специфіка кожної дистанції має свої особливості. Але, скажімо так, досить близько до лише 40 секунд не дотягнув до свого кращого результату. Переможець забігу у дистанції 21,5 кілометри Іван Стрибков радіє власним результатам. Каже, було непросто, але забіг подарував чимало позитивних емоцій. Чудова була організація, все було зрозуміло. Я собі зробив екскурсію по місту, коли біг, побачив. Коли я сюди їхав, я плекав надію на те, що можу перемогти, і слава Богу, сьогодні все вийшло. Першим дистанцію у 10,5 кілометри здолав Ростислав Матьковський. Хлопець вже 3 роки професійно займається спортом. Є призером чемпіонатів України з легкої атлетики. Підтримка збройних сил України. Не можна завадити учасникам збити свій темп або ж повернути не туди. У нас працює крати швидкої допомоги, наші рятувальники. На всякий випадок я впевнений. Учасникам вдалося зібрати майже 2,5 мільйони гривень та закупити дрони і автомобілі для військових. Також було організовано дитячі забіги на 100 та 400 метрів. Кожен, хто подолав дистанцію, отримав пам'ятну медаль та приємні подарунки від організаторів.